Слава Україні! Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Владлен Мараєв і ви на каналі Історія без міфів, де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на історію без міфів і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових випусків. Хай квітне український! YouTube! 90 років тому, 30 січня, 1933 року райсканцлером Німеччини став Адольф Гітлер. Ця подія не була наслідком ані збройного перевороту, як в історії з російськими більшовиками, ані результатом голосування в парламенті. Але наслідком того, що Гітлер став райсканцлером, виявилося поступово протягом півтора року, з січня 1933 до серпня. 1934 становлення нацистської диктатури в Німеччині тоталітарної диктатури і необмеженої влади Фюрера, як Німеччина з демократичної Ваймарської республіки прийшла до тоталітарного Третього райху, в які ідеї пропонував Гітлер у своїх програмних творах Моя боротьба і друга книга. Яку програму мала його партія? Націонал-соціалістична Німецька робітнича партія або скорочено НСДП. Про це сьогодні будемо говорити у випуску. А наприкінці стріму я традиційно дам відповідь на ваші запитання з чату. Тому прошу, друзі, ставте їх ближче до завершення розповіді. Шановні глядачі, сьогодні ми із волонтерською організацією Група 35. Розпочинаємо великий і дуже важливий збір для наших захисників. А саме для 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Збір на штурмові дрони. Ця бригада зараз веде бойові дії на Донбасі. Ця зброя дозволятиме погасити ворожі штурми і створити можливості точкової масової атаки для прориву російських позицій. Це вкрай. Необхідне посилення для наших захисників, воно дозволить зберегти життя українських воїнів і прискорити вигнання російських окупантів з території України. Загальна сума зборів: 14 тисяч доларів США. На цю суму буде придбано дві наземні станції управління, два дрони для скидання і чотири дрони камікадзе. Долучайтеся, дорогі друзі. Кожна. Ваша гривня важлива, і кожна ваша гривня наблизить нашу перемогу над російськими окупантами. Посилання в описі цього відео також зараз ви бачите на екранах QR-код, перейшовши за яким ви також зможете долучитися до цього збору на штурмові дрони для 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Німецький нацизм, так само як і більшовицька диктатура або італійський фашизм, це було пряме породження Першої світової війни. У випадку Німеччини породження її безпосередніх результатів. Звичайно, що довгоочікуваний мир, особливо після такої тривалої події, як Світова війна, що тривала 4 роки, і 4 місяці, це радісна подія, мир. Однак для німців в 1918 році мир приніс дуже похмуру реальність. 11 листопада підписанням комп'єнського перемир'я в штабному вагоні маршала Фоша закінчилася Перша світова війна. Німеччина останньою з усіх центральних держав визнала свою поразку, тому що раніше підписати перемир'я були вимушені послідовно Болгарія, потім Османська імперія і врешті-решт Австро-Угорщина. Останнє при цьому розпалася на кілька держав, а в самій Німеччині сполохнула революція. І вона призвела до того, що Кайзер Вільгельм ІІ зрікся від престолу і був змушений тікати в нейтральні Нідерланди. Після цього Німеччина назавжди припинила бути монархією. Виснажена тривалою дуже тяжкою війною, ця країна зазнала великих людських втрат. Понад 2 мільйони загиблих і понад 4 мільйони 200 тисяч поранених. Це лише втрати військовослужбовців, тому що десятки, якщо не сотні тисяч цивільних, померли від виснаження від голоду, особливо в останні два роки війни. До всього необхідно додати, що наприкінці війни Німеччину, як і всю Європу, охопила пандемія Іспанського грипу, яка триватиме. До початку 1920-х, і від якої помруть кілька мільйонів людей. Офіційним підсумком війни для Німеччини став Версальський мирний договір, підписаний 28 червня 1919 року. Його умови були настільки несприятливі, що німецькі дипломати відмовилися підписувати цей документ, аж поки представники Антанти не висунули їм ультиматум, погрожуючи поновити бойові дії. Отже, Німеччина втратила за цим договором 13% своєї довоєнної території на користь сусідніх країн. Насамперед, це Франція, Бельгія, Данія, Польща, Литва, Чехословаччина. Всі колонії Німеччини, які вона мала до початку Першої світової, переходили до рук переможців: Британії, Франції, Бельгії, Португалії Японії. Німеччина втратила дуже економічно потужні регіони: Ельзас і Лотарингія, а також Верхня Селезія, тобто значну частку видобутку вугілля і залізної руди. В країні залишилися тільки символічні збройні сили. Ну, надто, якщо порівнювати з Кайзерівською армією, яка була свого часу найсильнішою континентальною армією Європи, і мала колосальний авторитет в німецькому суспільстві. Чисельні Збройних сил, які мали назву Райксвер, обмежили однією сотнею тисяч військовослужбовців. Причому їм заборонили мати авіацію, танки, підводний флот і дуже сильно скоротили флот надводний. Укріплення на західних кордонах Німеччини підлягали знесенню. Крім того, на країну наклали величезні репарації, кінцева сума яких не була спочатку визначена. І вони дуже сильно підривали її економіку і так уже виснажену війною. На додачу саме на Німеччину Версальський мирний договір поклав основну відповідальність за розв'язання війни. Хоча, де-факто нагадаю, почала її Австро-Угорщина, напавши на Сербію 28 липня 1914 року. А винними в розв'язанні війни насправді були всі великі країни того часу. Які влаштували справжню ганитву і боротьбу за новий переділ світу, над колишнім кайзером Вільгельмом планували влаштувати показовий судовий процес. Але Нідерланди відмовилися його видати. Процесу не відбулося, і колишній кайзер Вільгельм прожив в цій країні до кінця своїх днів в 1941 році. Політичний діяч Отто Штрасер. Ось так описав становище Німеччини по завершенні Першої світової війни. Німеччина програла війну, але це було ще не все. Народ голодував. Країни Центральної Європи буквально задушені блокадою. 120 мільйонів німецьких марок були вкладені у військові позики. Середній клас знищений. Дрібні рантьє розорилися. Страхові компанії припинили будь-які виплати. Чоловіки і жінки, які все життя збирали кошти на нормальне існування в старості, втратили свої заощадження і помирали в цілковитих злиднях. Інваліди війни не отримували пенсії. Такий стан справ виявився не наслідком тяжкого версальського миру, як можна було би припустити, а прямим результатом війни, що повністю зруйнувала економічне життя країни. Годі казати, що в повоєнні роки мільйони німців опинилися в відчаї і тривалій депресії. Це створювало дуже сприятливе підґрунтя для різноманітних реваншистських сил, які будуть обіцяти співгромадянам відновити справедливість, повернути втрачену велич Німеччини. І однією з таких політичних сил була Націонал-Соціалістична партія, яку з 1921 року очолював Адольф Гітлер. Але для початку слід проаналізувати, що собою являла так звана Ваймарська республіка, тобто Німеччина після Першої світової війни і до початку нацистської диктатури. Чому Ваймарська республіка? А саме так, з кінця 1918 до початку 1933 умовно називають Німеччину, це проміжний етап історії між монархією і диктатурою. Коли намагалися розбудовувати демократичний лад в країні. Ваймарською її називають тому, що утворена вона була на німецьких установчих зборах 1919 року в місті Ваймар, що в Тюрингії, тобто фактично в центрі країни. В Україні часто це місто називають Веймар, хоча німецькою підкреслю правильно саме Ваймар. Насправді офіційної такої назви Ваймарська республіка не існувала. Як в часи Імперії, так і в часи республіки, і навіть в часи вже гітлерівської диктатури країну офіційно називали Deutsches Reich, ну тобто Німецька держава. Хіба що в останні роки нацизму частіше вживали назву Гроз Deutsches Reich, тобто «Великонімецька Німецька держава. Ваймарська республіка була змішаною федеративною з сильним двопалатним парламентом. І президентом, який призначав канцлера, тобто голову уряду. А сам уряд при цьому був підзвітний не президенту, а парламенту. За 14 років існування цієї республіки змінилося 12 канцлерів і 21 склад уряду, тобто дуже багато, дуже нестабільна ситуація. Дуже подібна до урядового безладдя в Італії. Ваймарська республіка була в 1919 році створена коаліцією трьох центристських і лівоцентристських політичних партій. Це були соціал-демократи, ліві ліберали і католики або так звана партія центру. Однак дуже скоро вони втратили більшість парламентів, парламенті, і центристські сили завжди відчували потужний тиск як зліва від комуністів, так і справа. Від консерваторів і націонал-соціалістів пізніше, а також монархістів, прихильників пруського мілітаризму. І при цьому праві та ліві сили, які, звісно, ніяк не могли між собою домовитися, вони зазвичай мали більшість в парламенті. А центристські сили, які, по ідеї, мали стати фундаментом, основою цієї республіки, перебували в меншості. В результаті. Ваймарську республіку постійно розкачували, немов корабель під час шторму. І лише питанням часу було, куди ж цей корабель, врешті-решт звалиться, чи на правий бік, чи на лівий. Пивний пуч нацистів, влаштований в 1923 році в Мюнхені, це була лише одна з численних спроб повалити наявний режим. Більш небезпечним, ніж виступ нацистів в Мюнхені, був пуч так званий Капа Лютвіца двох. Генералів Кап або його ще називають Капський заколот, який стався в березні 1920-го в столиці в Берліні. Його організували військові, які прагнули диктатури. Але зупинити цей переворот зміг лише масовий страйк німецьких робітників. Понад 12 мільйонів припинили роботу, і це вважається найбільший страйк в історії Німеччини. Він повністю паралізував країну. В результаті Пуч зазнав краху. А його головні організатори були змушені тікати за кордон. Становище Ваймарської республіки стабілізувалося лише на короткий період 1924-29 років. Це був час, коли, по-перше, Німеччина почала отримувати великі іноземні кредити. А по-друге, питання сплати репарацій було нарешті впорядковане і почалося загальне економічне піднесення. Пригадуєте, в США, наприклад. Це якраз був час економічного просперіті, процвітання, тобто коли відбувалося загальне зростання рівня життя, і в цілому здавалося, що настали нарешті щасливі часи, щасливі мирні часи облаштування світу. Але крах біржі, який стався восени 1929-го в Сполучених Штатах, він дуже сильно вдарив по Європі і найсильніше саме по Німеччині. Звів на нівець усі досягнення нетривалої стабілізації. Німеччина знову була відкинута в економічну кризу, яка тягнула за собою кризу політичну. І, врешті-решт, все це завершилося встановленням нацистської диктатури. При цьому президентом країни з 1925 року був представник консервативних монархічних сил Пауль фон Гінденбург, колишній начальник генерального штабу Німецької імперії. Колишній головнокомандувач німецьких військ на Східному фронті, тобто проти Росії, він мав високий авторитет в суспільстві, але був уже вельми літньою людиною. На початок повноважень Гінденбург мав 77 років, а на момент завершення 86. Це, до речі, єдиний в історії Німеччини президент, обраний на всенародних виборах, а не голосуванням в парламенті або в установчих зборах. Попри солідний вік, в 1932-му його переобрали на другий термін. І саме Гінденбург призначить канцлером Адольфа Гітлера. біографія Гітлера загалом дуже добре відома, і це величезна тема, яку ми можемо згодом розглянути в окремому спеціальному випуску, присвяченому саме постаті Гітлера. Але оскільки нацизм як ідеологію і політичну течію – Неможливо відокремити від постаті Гітлера, необхідно зараз зупинитися на деяких ключових епізодах його біографії, пояснити, як саме Гітлер прийшов до керівництва нацистською партією. Дуже поширеним є міф, Буцімто справжнє прізвище Гітлера Шикельгрубер. Але це не відповідає дійсності, оскільки прізвище Шикельгрубер мав його батько, якого звали Алоїс. Однак він змінив. Шекельгрубер на Гітлер ще до народження Адольфа. Сам же Адольф Гітвер народився 20 квітня 1889 року в невеличкому місті Браунау ам Ін, тобто Браунау на річці Ін. По цій річці проходив кордон тоді між Німецькою імперією та Австро-Угорщиною, а нині проходить кордон відповідно між Австрією і Федеративною Республікою Німеччина. Відповідно, за народженням Гітлер був підданим австрійського імператора Франца Йосифа І з династії Габсбургів. Але анітрохи він не вважав себе патріотом своєї батьківщини. Згодом Гітлер писав про те, що вважає своє народження в цьому місті на кордоні двох імперій дуже щасливим символом. Чому? Мовляв, його місія полягає в тому, щоб об'єднати всіх німців в одній національній державі. Річ в тім, що австрійці того часу кінця 19-го, початку 20-го століття здебільшого відчували себе саме німцями. Ну, мовляв, ми один народ. І формування власної чисто австрійської ідентичності воно активно почнеться тільки після Другої світової війни, після розгрому нацизму. Оскільки тоді ідеї пангерманізму, об'єднання всіх німців, включно з австрійцями, будуть засуджуватися. І це вважатиметься ну, абсолютно, як то кажуть, не комільфо. А на початку ХХ століття ідея ж єдності австрійців і німців як єдиного народу, а відповідно потреби створення їхньої єдиної держави, ці ідеї мали серйозну популярність. І Гітлер мріяв усунути цю історичну несправедливість, ліквідувати цей державний кордон. Особливо ж після того, як Версальський мирний договір в одному зі своїх пунктів прямо заборонив аншлюс об'єднувати Німеччину з Австрією, щоб не посилювати німців. З юнацьких років Гітлер став німецьким націоналістом, а крім того, ще й на додачу крайнім антисемітом. Ну, про його антисемітизм ми сьогодні ще поговоримо. Це, до речі, фото Гітлера зі шкільних часів. Варто сказати, що він постійно шкодував про те, що народився в мирний час, коли, як здається, нічого вартого серйозної уваги не відбувається в світі, немає великих завоювань і немає потужних визвольних війн, якими можна було б пишатися і брати в них участь. Ну, справді, після французько-Пруської війни, яка закінчилася в 1871 році утворенням Німецької імперії. Західна Європа 43 роки не знала великої масштабної війни. Тому політичні діячі того часу видавалися молодому Гітверу, як він писав, шахраями, торговцями і просто дрібними чиновниками. Тільки Бісмарка він вважав фігурою, яка варта пошани. але Часи перебування Бісмарка при владі Гітлер фактично не застав, адже Бісмарк пішов у відставку в 1890-му, коли Гітлер мав лише один рік. В дитинстві він жадібно слідкував за міжнародними новинами, особливо коли починалася якась війна де-інде. І, до речі, писав, що під час російсько-японської війни 1904 років він виразно зайняв позицію на підтримку Японії. Як підданий австрійського імператора, Гітлер категорично не бажав служити в австро-угорській армії. Чому? Тому що там толерують слов'ян, і як він казав, відбувається політика слов'янізації імперії, в якій він найбільше, до речі, звинувачував ерцгерцога Франца Фердинанда, який був одружений із Софією Хотик Чешкою за походженням. Як відомо, цю подружню пару було вбито. Разом 28 червня 2014 року в Боснійському Сараєво, що і стало приводом до початку Першої світової війни. В 1913-му Гітлер після невдалих спроб вступити в художню академію, переїхав в Німеччину в Мюнхен, де займався живописом. Але австрійська влада вважала, що він ухиляється від військової служби. І в результаті австрійці змогли домогтися того, щоб баварська поліція депортувала Гітлера назад в Австрію. Його таки депортували. Він пройшов медичну комісію і був визнаний непридатним до військової служби за станом здоров'я. Після того зміг повернутися в Мюнхен безпосередньо перед початком світової війни. Але щойно спалахнула війна. Гітлер одразу добровольцем зголосився вступити в німецьку армію, чого він, власне, і бажав завжди, саме в баварський піхотний полк, при тому, що був іноземцем і не мав військової підготовки. Чотири роки, з жовтня 1914 до жовтня 1918 Гітлер провів на фронті. В подальшому він, він завжди старанно працював над іміджем фронтовика, який пройшов всі жахи окопної війни. Хоча насправді Гітлер дуже багато часу війни провів посильним в тилу, тобто у відносній, так би мовити, безпеці. Хоча це не виключало його участі в боях, внаслідок чого він був поранений уламками гранати в жовтні 2016 року, і вже на самому завершенні війни, в жовтні 1918-го, потрапив під газову атаку британців, через що тимчасово втратив зір. Крім того, Гітлер був нагороджений залізним хрестом першого і другого класу і отримав звання єфрейтера. Комп'єнське перемир'я в листопаді 1918 він зустрів в шпиталі, де перебував після газової атаки. І це стало для нього справжнім шоком, справжнім потрясінням. Він свято вірив перемогу Німеччини і вважав, що революція, яка почалася в листопаді 1918-го це змова в тилу марксистів і євреїв. Так звана теорія удару ножем у спину. Чотири роки війни в тяжких, нерівних для Німеччини умовах просто зійшли на Нівець. Всі зусилля виявляються даремними. Гітлер страшенно розчарований. І сповнений люті до лівих революціонерів. При цьому практично ставлячи знак дорівнює між революціонер, лівий революціонер, марксист і єврей. Але треба сказати, що досить багато німців поділяли такі його думки. Чому? Тому що, попри всі економічні труднощі, станом на осінь 1918 року німецька армія. Була розкидана на величезних просторах від півночі Італії, Франції і Бельгії до України, Дону і Фінляндії. А ворожих солдат на території Німеччини не було. І це створювало ілюзію того, що бойові дії для Німеччини складаються достатньо успішно, адже вона воює на чужій території. Уже з 1919-го Гітлер зайнявся політикою в Мюнхені. На той момент він все ще продовжував службу в німецькій армії. І не маючи свого житла, жив у казармі, при цьому пізніше Гітлер завжди підкреслював, наскільки тяжким, нужденним було його життя, наскільки часто він страждав, голодував, і часто він це робив для того, аби викликати певну емоційну реакцію у німців, знедованих, і показати їм, що він такий же, як і вони, людина з народу, проста людина, яка пройшла всі ті страждання, що й більшість німців. Навіть Гітлер описував ось такі епізоди, як живучи в казармі підгодовував домашніх мишей. У моєму будиночку було багато мишей, я часто залишав їм скоринки хліба або кісточки, навколо яких миші починали з самого ранку відчайдушну метушню. Прокинувшись, я зазвичай лежав із відкритими очима в ліжку та спостерігав за грою цих тваринок. У житті мені доводилося багато голодувати, і я дуже добре розумів, яке велике задоволення дають ці скоринки хліба голодним мишенятам. Дорогі друзі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео це Patreon. Ставши патроном нашого каналу, ви матимете доступ до нових випусків і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Поспішайте, адже голосування за тему лютого триватиме до 31 січня включно. Підтримати наш канал можна з допомогою переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal. Або з допомогою кнопки спонсорувати безпосередньо на YouTube. Всі посилання є в описі цього відео. Ми щиро вдячні нашим патронам тільки завдяки вашій підтримці ми маємо можливість регулярно створювати для вас нові відео. Щиро подяка вам, наші дорогі патрони. Отже, одного разу, в 1919 році, коли Гітлер ще служив в німецькій армії, він відвідав засідання німецької робітничої партії Deutsches Arbeiterpartei. Засідання, чесно кажучи, більше скидалося на гурток за інтересами, оскільки офіційних членів партії на той момент налічувалося щось трохи більше 60-ти. Там, попросивши слово, він виступив із запальною промовою про несправедливий Версальський мир, про потребу повернення до могутньої Німеччини, скасування всього цього несправедливого світу, який встановлений в повоєнний період, і покарання революціонерів, марксистів і євреїв за цю революцію, яку вони влаштували. Ця промова мала успіх. Оскільки з членів німецької робітничої партії ніхто не був таким видатним оратором, як виявилося, і йому запропонували вступити в цю партію. Що він і зробив після ну, певних розмірковань, на той момент партію очолювали спортивний журналіст Карл Харрер і робітник-слюсар Антон Дрекслер, який працював в Мюнхенському залізничному депо. Треба сказати, що Гітверд дуже скоро себе зарекомендував як надзвичайно видатний оратор. Попри величезні прогалини в його освіті і мішанину знань в голові, насмикані знання з різних книжок, читав він багато, але хаотично і невпорядковано, а повноцінної освіти, по суті, не отримав. Тим не менш, для більшості слухачів, які не знали всього цього, він здавався дуже розумним і дуже начитаним. А той емоційний запав, з яким він виступав, справді дозволяв йому вірити. Мовляв, людина, що так впевнено, емоційно говорить, не може брехати. Виступи Гітлера переважно відбувалися в мюнхенських пивних. Всі ми знаємо, що у німців є культура споживання пива. Вони часто проводять там вільний час. І великі Пивні дозволяли зібрати там сотні людей, а інколи навіть кілька тисяч. Це такі мюнхенські пивні, як Штернекер Брой, Бюргер Хоффброй-Келлер, Ховбройлер, Хоф хаус Гітлер доволі швидко домігся перейменування партії з робітничої на націонал-соціалістичну робітничу партію. А вже в 1921-му він поступово відсуває Харера і Дрекслера від керівництва. І його роблять лідером партії, оскільки він виявився найпопулярнішим політиком з цієї, він потрібен націонал-соціалістам, адже люди ходили, по суті, на нього послухати саме його промови. Ніхто не вмів так запалити своєю промовою слухачів. І в результаті саме Гітлер стає лідером нової партії. При цьому Харер і Дрекслер звинувачували його в манії величі. І навіть в провокаційні діяльності. Але, потрапивши на узбіччя політичного життя, вони завершили життя в цілковитому забутті. Харер вже в 35 років помер, причому буцімто від раптової зупинки серця. Антон Дрекслер зловживав алкоголем і страждав на депресію, помер 57 років уже під час Другої світової війни. В лютому 1920-го Гітлер під час виступу в пивній Хофбройхаус представив програму партії відому як 25 пунктів. Партія тепер уже називалася Націонал Соціалістична робітнича, Німецька робітнича партія, але більше відома саме за німецькою абревіатурою НСДАП Націонал Соціалістіше Deutsche Arbeiter 1 квітня 1920-го цю програму 25 пунктів було. Затверджено, і відтоді вона залишалася незмінною до самого краху нацистського режиму. Гітлер завжди категорично заперечував внесення в неї будь-яких змін. Хоча це була насправді дуже коротка, недеталізована програма, яка радше скидалася на політичний пропагандистський маніфест, найпростіші тези, які мають в найпростішій формі пояснити навіть зовсім неосвіченому німцю мету партії. З повним текстом її можна легко ознайомитись в інтернеті. А зараз зацитуємо найголовніші пункти. Перше. Ми вимагаємо об'єднання всіх німців на підставі права народів на самовизначення у велику Німеччину. Друге. Ми вимагаємо рівноправності для німецького народу на рівні з іншими націями та скасування положень версальського та Сен-Жерменського мирних договорів. Третє. Ми вимагаємо територій та земель колоній для утримання німецького народу та розселення надлишкового населення. Четверте, громадянином держави може бути лише той, хто належить до німецького народу. Належність до народу визначається кровною спорідненістю з німецькою нацією, незважаючи на конфесійну приналежність. Таким чином, жоден єврей не може належати до німецького народу. Сьоме ми вимагаємо, щоб держава насамперед зайнялася питаннями працевлаштування та життя громадян Німеччини. Якщо неможливо забезпечити все населення Німеччини, то особи, що належать до чужинських націй, не громадяни держави, підлягають виселенню. Восьме будь-яке подальша імміграція ненімецького населення повинна бути призупинена. Десяте Першим обов'язком громадян Німеччини є розумова або фізична праця. Діяльність окремого громадянина не повинна суперечити інтересам суспільства в цілому, протікаючи в його межах та йдучи на загальну користь. Можна сказати так. Це була радикальна націоналістична частина програми. А далі йшла соціалістична. Наприклад, скасування так званих нетрудових доходів, одержавлення промислових трестів. Залучення робітників в розподіл прибутків великих підприємств, вилучення землі у великих землевласників, причому без грошової компенсації для них, масштабне збільшення пенсій, покращення соціального забезпечення, повернення до строкової армії замість контрактної і встановлення сильної централізованої державної влади. Тоді ж в 1920 році. За наполяганням Гітлера запровадили націонал-соціалістичний прапор партійний, який згодом стане і державним прапором Німеччини. Це був, як відомо, червоний стяг, всередині білий круг, а в крузі чорна свастика. Причому нацисти називали її не свастика, а гакенкройц, тобто гачкуватий хрест. Ось як Гітлер пояснював цю символіку. Червоний колір уособлює соціальні ідеї, закладені в нашому русі. Білий колір ідею націоналізму. Гачкуватий хрест місію боротьби за перемогу арійців і водночас за перемогу творчої праці, яка споконвіку була антисемітською і залишиться антисемітською. Поступово партія почала набирати популярності. хоча… Здебільшого в Баварії, в інших регіонах Німеччини її тоді знали дуже мало. Вона залишалася провінційною відносно невеликою партією. Але уже з грудня 1920-го нацисти придбали газету «Фьолькішер беобахтер народний оглядач, яка стала їхнім головним друкованим органом для пропаганди своїх ідей. Крім того, Гітлер почав формувати так звані штурмові загони із бойовиків. Насправді тоді це була для нього нагальна потреба, тому що постійно відбувалися конфлікти із комуністами, які приходили зірвати збори націонал-соціалістів, і ці сутички часто переростали в реальні бійки із численними пораненими, постраждалими чи навіть убитими. Восени 1923 року чисельність НСДАП сягнула 55 тисяч осіб. Але це все одно була поки що локальна партія, тому що, наприклад, їхніх абсолютних противників німецьких комуністів тоді налічувалося близько 300 тисяч. І це була друга компартія Європи за чисельністю після російських більшовиків. І саме восени 1923 року Гітлер зважився на рішучі дії. Це була спроба державного перевороту. До цього його спонукали кілька чинників. Найперший і найголовніший це окупація рурського басейну французами, бельгійцями і британцями, яка відбулася в 1923-му через затримки Німеччини в виплаті репарацій, німецький уряд, який тоді очолював Вільгельм Куно, наважився лише на політику пасивного спротиву. Він… Закликав німецьких робітників Рурського басейну припинити виходити на роботу. Але в результаті уряд був змушений їм платити зарплату за весь цей час простою. І для того, щоб покрити такі витрати, Берлін був змушений просто друкувати нові банкноти. Звичайно, це запустило маховик гіперінфляції, знецінення валюти, стрімкого зростання цін і нової економічної кризи. В часи економічних криз завжди активізуються ліві політичні сили і зросла загроза комуністичного перевороту в країні. Тому Гітлер виступав як діяч, який прагне запобігти комуністичній загрозі і здійснити навпаки правий переворот. Джерелом натхнення для Гітлера слугував фашистський похід на Рим Беніто Муссоліні в 1922 році. Про це ми нещодавно розповідали в стрімі. Справжній фашизм минув якраз рівно рік з тих подій, і Гітлер спробував повторити те, що зміг зробити Муссоліні в Італії. Причому, якщо в Італії похід фашистів відбувався здебільшого, з півночі на південь, з Мілано з в Рим, то в Німеччині похід нацистів планувався навпаки з півдня на північ, з Мюнхена на Берлін. Але так званий пивний пуч, оскільки розпочався він з збору в одній із пивних Мюнхена 8-9 листопада 1923 року був погано організований, діячі його діяли неузгоджено, і далеко вони у своєму марші на Берлін не зайшли, а саме навіть не вийшли з Мюнхена. Тому що на площі Одеонсплац, почалася стрілянина із поліцією та армією. І в результаті виступ нацистів було придушено. Гітлер два дні переховув, переховувався на квартирі в одного зі своїх друзів, але потім його виявили і заарештували. До речі, саме тоді він ще не вперше в житті говорив про можливість вчинення самогубства, але не вчинив його, і деякі однопартійці вважали, що їм вдалося, ну, довелося докласти серйозних зусиль, аби його втримати від самогубства. Судовий процес, який відбувся на початку 24 року, лише додав популярності Гітлеру, тому що створив для нього трибуну для пропаганди своїх ідей. А з цієї трибуни Гітлер звинувачував місцевий баварський уряд, звинувачував учасників листопадової революції 1918 року в Зраді. В підсумку його засудили до п'яти років ув'язнення, але з можливістю дострокового помилування. Діяльність НСДП заборонили. Побував він за гратами в цілому трошки більше одного року. І вже в грудні 1924-го Гітлера звільнили. Причому все його ув'язнення пройшло в досить комфортних умовах. Його регулярно відвідували. Він харчувався дуже добре, всім, чим тільки могли йому принести, і він там мав можливість. Писати свої програмні твори. До певного путчу в листопаді 23-го року Гітлер ще не усвідомив, так би мовити, свою роль. Він вважав себе так званим молодим барабанщиком німецького народу і схилявся перед авторитетом таких діячів, як Людендорф чи Гінденбург. А саме Людендорф був залучений в цей певний заклад. Але після того, як. Гітлер вийшов на свободу, він досить серйозно змінив свої погляди і повірив у власну виняткову місію, місію вождя, який має вивести Німеччину із кризи і привести до небувалого процвітання і світової могутності. Саме перебуваючи в тюрмі Ландсберг протягом 1924 року Гітлер надиктовував книжку Майн Kampf». Надиктовував своєму колезі Рудольфу Гесу, то тому самому Гесу, який в травні 41-го року полетить в Британію. Ця книжка в перекладі Моя боротьба, але часто вживають і німецьку назву «Mein Kampf». Ну, насправді, якщо з нею ознайомитись, вона дуже нудна, велика за обсягом, близько 700 сторінок, сповнена таким надривним пафосом. І Представляє собою мішанину різноманітних ідей, які відображають хаотичне і несистемне вивчення Гітлером різної дуже літератури. Книгу видали після його виходу на свободу в двох томах з інтервалом в півроку. Надзвичайно масово її стали видавати, зрозуміло, лише після того, як Гітлер прийшов до влади. Так, що до кінця нацистської диктатури в 45-му році загалом mein Kampf видали накладом в 11 мільйонів примірників. До речі, в Україні публікувати мою боротьбу заборонили в 2009 році рішенням Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Це державна структура, яку ліквідували в 2015-му, але значно менш відомою, ніж Майнкамф. Є його друга книга Звайте з Вона була написана трошки пізніше, в 1928 році. По суті, це такий собі сиквел Майнкамф, але він залишився в Чернеці. Рукопис, який не завершений, очевидно, недописаний, і Гітлер вирішив його не оприлюднювати. Ну, з кількох причин. По-перше, на той момент Майнкамф не дуже продавалася. І він не бачив зацікавленості видавців в новій книзі. А по-друге, вважав, що в цвайте збуг занадто відверто висловлені його ідеї щодо зовнішньої політики. Тому книжка залишилася в рукописі і була знайдена тільки після війни американцями, які провели експертизу, підтвердили автентичність цього тексту, і вперше опублікували її в Західній Німеччині тільки в 1961 році. Отже, давайте на основі цих двох творів заглянемо в ідеологію Гітлера, в ті погляди, які він сповідував, і ті плани, які він мав щодо перебудови як Німеччини, так і загальносвітових перетворень. Гітлер вважав, що виховання громадян необхідно починати з найперших років їхнього життя. Причому на перше місце він ставив відбір за фізичними характеристиками. Гітлер захоплювався античною Спартою і навіть називав її першою національною державою у світі. Його, йому імпонувала система відбору немовлят у Спарті. Пригадуєте, коли там слабких, немічних, хворих дітей просто-напросто вбивали. І також йому подобалося, що спартанці, яких було дуже мало, до 10 тисяч загалом, тримали в покорі кілька сотень тисяч рабів і лотів. Ось що писав Гітвер про цей досвід. Виявлення хворих, слабких, калічних дітей, коротше, їх винищення було більш гідним і воїстину, в тисячу разів більш гуманним, ніж нещасне божевілля наших днів, яке зберігає найбільш патологічних суб'єктів і водночас позбавляє життя сотень тисяч здорових дітей в результаті контролю над народжуваністю або через аборти, щоби потім породити расу дегенератів, обтяжених хворобами. Взагалі, подібні ідеї є наслідком так званої, ну це наукою насправді важко назвати, скоріше вченням Євгеніка. Дуже популярно наприкінці 19-го, на початку 20-х століттях вчення про селекцію людей і покращення їхньої спадковості. Але зрозуміло, що настільки радикальні, жорстокі ідеї, до яких Гітлер розвинув. Євгеністичне вчення, вони потім призвели до жахливих нацистських практик і експериментів, наприклад, програми Ефтаназії Т-4. Це була стерилізація, а потім і вбивство душевнохворих і спадково хворих людей, яких трактували, як, мовляв, дармоїдів, непотрібних зайвих людей, які з'їдають державний бюджет і не можуть. Дати Буцімто ніякої суспільної користі. Ну, або, наприклад, такий експеримент, як нацистська організація Лебенсборн. Вона слідкувала за тим, щоб обоє батьків мали чисто арійське походження і народжували так званих расово-чистих дітей. Крім того, Lebensborn була залучена в те, щоб вивозити дітей з окупованих нацистами територій під час Другої світової війни. І визначати, чи придатні вони для германізації, чи не придатні. Як тут не згадати, що зараз на тимчасово окупованих територіях України російські окупанти примусово вивозять українських дітей на свою територію, таким чином проводячи свою пропаганду з перших років життя і передаючи цих дітей в абсолютно чужі родини, російські родини? Гітлер категорично не сприймав наявну систему шкільної і вищої освіти Німеччини. Це, до речі, відображало його життєвий досвід. Він з численних свідчень Гітлер ще в дитинстві був людиною дитиною, да, тобто дуже впертою, собі на умі абсолютно, і вивчав в школі лише ті дисципліни, які його цікавили, а інші просто ігнорував. Ставши дорослим, він стверджував, що необхідно скоротити викладання точних і природничих дисциплін, але при цьому збільшити гуманітарні. Гітлер пропагував чисто утилітарний підхід до історії. Тобто, подавати історію для школярів, як він казав, з точки зору расової проблеми і необхідності дотримання чистоти крові і величезну увагу приділяв. Фізичному вихованню молоді на противагу інтелектуальному. Нам потрібні не фізично слабкі люди, хоч би вони були різнобічно освічені. Необхідні фізично здорові люди з твердим характером, рішучі та енергійні, навіть якщо їхня освіченість буде недостатньо широкою. Тільки в другу чергу ми думатимемо про розвиток духовних можливостей. Абсолютно не годиться переобтяжувати молоді мізки таким баластом, як це робиться нині. Дайте німецькій нації 6 мільйонів. Бездугенно натренованих спортсменів, сповнених фанатичною любові до батьківщини, і справжня національна держава зможе протягом двох років створити з них справжню армію. Гітвер стверджував, що в школах мають щонайменше дві години на день присвячувати гімнастиці і спорту. Причому особливу увагу приділяти боксу. І все це, звісно, для чого. Для того, щоб юнаки були готові до служби в армії. Ну, сам Гітлер, як то кажуть, зараз був зожником, тому що він вживав вегетаріанську їжу, практично ніколи не пив алкогольні напої і ще в молодості відмовився від тютюнопаління, паління, як потім пояснював з метою економії коштів, бо жив тоді бідно, і через те, що полив цигарки, навіть інколи не мав грошей, щоб поїсти. Тож він викинув цигарки в Дунай. І назавжди припинив палити. Але свідки відзначають, що от якраз фізичної підготовки самому Гітверу бракувало. Він не приділяв їй достатньої уваги і виглядав достатньо так, хворобливо. За Гітвером, після завершення обов'язкової військової служби юнак отримував диплом. На право займатися громадською діяльністю і на право вступити в шлюб тільки після військової служби. Причому ранні шлюби, які він пропагував дуже активно. Гітлер вважав наївно, запорукою від проституції і венеричних хвороб. Мовляв, якщо молоді люди дуже рано вступатимуть в шлюб, то не буде потреби звертатися до послуг проституток і, відповідно, не буде такого. Розсадження венеричних захворювань. При цьому якось він абсолютно випускав з уваги, що дуже ранні шлюби часто закінчуються розлученням. Але, звичайно, з точки зору Гітлера, в шлюб повинні були вступати тільки фізично здорові люди з красивими тілами для народження фізично сильного, красивого потомства. І в жодному разі, як він писав, не можна допускати змішування рас. Чистота крові, оце поняття, яким постійно оперував Гітлер і переконував усіх, що євреї прагнуть забруднити кров арійців, що призведе до стрімкого зниження якості раси, її деградації і повного занепаду. Причому факт народження людини в Німеччині за Гітлером абсолютно не означав, що це громадянин Німеччини в жодному разі не від народження. Громадянство потрібно. Отримати, заслужити певною мірою. Людина, якщо навіть це чистокровний німець, просто народившись в Німеччині, він не має права голосу, не може голосувати на виборах і більше брати в них участь. Для того, щоб отримати громадянство, німецький чоловік мав пройти школу, потім обов'язкову військову службу, і потім скласти урочисту присягу на вірність державі і народу. А от жінки, писав він, можуть отримати громадянство тільки після того, як вийдуть заміж. І лише в виняткових випадках можуть незаміжні жінки отримати громадянство за великі заслуги в роботі. Крім того, злочинці, зрадники і навіть просто безхарактерні і нечесні люди ну, щоправда, хто визначатиме ступінь цієї безхарактерності і нечесності. Всі ці люди можуть позбавлятися громадянства в будь-який момент. Як уже було зазначено в програмі НСДП, євреї взагалі не могли мати німецького громадянства. І це буде реалізовано нацистами в сумнозвісних нюрберських расових законах 1935 року. Крім того, Гітлер вважав всіх провідників марксистів євреями з усіма відповідними наслідками. Вся людська культура є результатом творчої діяльності особистості. Руйнівна діяльність євреїв зводиться до спроби знищити роль особистості і на її місце поставити роль маси. Через це євреї перетворюються на фермент розкладання цілих народів і рас. Вони поступово руйнують всю людську культуру. Марксизм це політика євреїв із метою досягти систематичного знищення ролі особистості в усіх галузях культури життя та замінити її роллю більшості. Звідси культ особистості і вождя, якому має підпорядковуватися нація, а вождь має бути цілковито відповідальним перед нацією. Однак Гітлеру навіть на думку не спадало, що на практиці нація не має реальних інструментів контролювати вождя. Принцип вождизму або фюрерства за Гітлером. Передбачав повну ліквідацію представницьких органів влади, тільки дорадчі органи, які допомагатимуть вождю на всіх рівнях, від найвищого до місцевих общин, перебуватимуть вожді різного рівня, які слухають поради з дорадчих органів, беруть їх до уваги, але рішення ухвалюють тільки вони особисто, і, відповідно, є підзвітними вищому вождю фюреру. Демократія вважав Гітлер, дуже шкідлива, оскільки вона дає доступ до влади посередностям і, навпаки, пригнічує видатних особистостей, ну, яким безперечно він, якою безперечно він вважав себе. Гітлер був принаймні з середини 1920-х переконаний, що він точно вирізняється із сірої маси і вірив у свою історичну місію, причому ця віра тільки зростала з часом. Вже на самому початку своєї політичної діяльності Гітлер став за мету створити Третій райх. Ну, Зазвичай традиційно це пояснюють так: Перший Райх – це була священна Римська імперія німецької нації, часи середньовіччя і раннього нового часу. Другий Райх – це німецька імперія Гогенцолернів. а третій Райх – це нацистська держава Гітлера. Але є й інші свідчення, наприклад, в Отто Штрасера. Він писав, що в 1920 році Гітлер називав Першим райхом Німецьку імперію Гогенцовернів. Та, що була з 1871 до 1918, другим міжвоєнну Ваймарську Республіку. А третій Райх – це я, мовляв. Ну, просто таки Луї XIV зі своїм знаменитим висловом держава це я. Антисемітизм Гітлера. Він був відомий від самого початку його діяльності і він завжди це підкреслював. Існування якогось єврея стає паразитичним в житті інших народів, характеристики хитрості, розуму, спритництва, шахрайства, підступності кореняться в характері його нації і служать йому зброєю. Його кінцева мета роздержавлення, нерозбірливе збайстрючення інших народів, зниження расової цінності вищих народів, а також панування над цією расовою мішаниною шляхом викорчовування народної інтелігенції та її землі заміни членами своєї нації кінцем єврейської світової боротьби таким чином завжди буде кривава більшовизація. Після успішної революції в Росії євреї повністю зруйнували межі порядку, моральності, звичаїв, скасували шлюб як високий інститут, і замість цього проголосили загальні злягання з метою розведення загальнолюдської плутанини шляхом хаотичної бастардизації. Чесно кажучи, це вже набувало форми справжньої манії та одержимості, попри те, що в ті часи євреї не мали своєї держави, нагадаю, Ізраїль як незалежна держава постане лише після Другої світової війни, попри те, що єврейські політичні рухи були надзвичайно роз'єднані, там був широченний спектр від анархістів до сіоністів, попри те, що в різних державах були свої єврейські сили, партії, гуртки, організації. Тобто вони не становили якоїсь великої згуртованої міжнародної спільноти. Гітлер вірив у всесвітню змову, яка шкодить всьому людству. Ось приклад його прямої мови з жовтня 1920 року, часи, коли Гітлер ще був фактично ноунеймом no в масштабах всієї Німеччини. Реальність це євреї. Подивіться на комуністичного єврея Маркса та капіталістичного єврея Ратенау. Все зло від євреїв, які опоганюють і забруднюють світ. Щойно я дізнався, хто вони такі. Щойно я збагнув їх. Я почав дивлятися в кожного перехожу на вулиці, аби визначити, єврей він чи ні. Євреї контролюють соціал-демократичну пресу. Їхня мета зруйнувати націю та знищити відмінності між расами євреї перебувають на чолі робітничого руху і заявляють про покращення долі трудящих. Насправді ж вони прагнуть перетворити їх на рабів, убити патріотизм і честь, аби встановити інтернаціональну диктатуру єврейства. Їхня організація досконала і всюди суща. У них є свої агенти в усіх міністерствах. Вони смикають за ниточки у найвищих колах країни. Тож у своєму антисемітизмі Гітлер був переконаний, що дії як благодійних для всього людства, і цієї думки він дотримувався до самої смерті. Навіть у квітні 1945 року, коли бої вже відбувалися під Берліном, і коли до самогубства Гітлера залишалося кілька тижнів, в одній зі стенограм, які занотував Мартін Борман, він, Гітлер заявляв, що людство буде йому в майбутньому вдячне. За винищення євреїв Німеччини і Центральної Європи. Ну, тут треба сказати, що маніакальні погляди Гітлера знайшли певний відгук в суспільстві, де традиції побутового антисемітизму були дуже давніми. Однак Гітлер зміг до максимуму накрутити антисемітські настрої і перетворити євреїв на справжніх цапів відбувайлів на яких, як і на лівих політиків, Можна було спихнути всі проблеми суспільства того часу. Втім, у творах 1920-х років у Гітлера не знайти згадок про те, що необхідно влаштувати тотальний геноцид всіх євреїв або повністю винищити всіх марксистів. Але згадки про потребу проведення масових репресій є. У Майнкамф він бідкається, що на початку Першої світової війни. Німці не наважилися задушити отруйними газами 12-15 тисяч єврейських верховодів, спекулянтів, лихварів і брехунів. 12-15 тисяч і загалом півмільйона тогочасного єврейського населення Німеччини. Тоді, мовляв, якби це було б зроблено, всі жертви німецького народу на фронтах не були б марними. А на майбутнє після. Того, як прийде до влади, він мріяв створити національний трибунал, який розстріляє кілька десятків тисяч людей, винних в організації листопадової революції 1918 року, аби не лише їх покарати, але й навіки залякати всіх інших прихильників революції, загалом він відверто писав, що для досягнення мети їхньої партії будь-які засоби є реальними. І виправданими. І всі жертви так само. Варто також підкреслити, що Гітлер і загалом нацисти постійно жонглювали поняттями раса та «арійці», ніколи не даючи загальноприйнятного точного визначення. При цьому слово раса у них часто вживалося як синонім до слова народ або ціла група народів. Наприклад, єврейська раса, слов'янська раса німецька нордична раса. Західна або східна раса. Що ж до зовнішньополітичних планів Гітлера, в Майнкамфі в другій книзі теж дуже багато про це написано. Засадничим поняттям для нього була боротьба. Боротьба за що? За життя і за життєвий простір. Він абсолютно зневажав міжнародне право і сприймав його лише як щось таке, яке накладає обмеження і не дає змоги реалізувати свої наміри. Відома його фраза про те, що той, хто не хоче боротися, не заслуговує права на життя. Тому він постійно торочив про природний відбір, про право сильнішого і був переконаний в існуванні вищих раз і нижчих раз. Політика для нього в цілому це лише або підготовка до війни, або саме ведення війни. Гітверд дуже багато писав про життєвий простір, необхідний для реалізації потреб нації і якісного. Забезпеченого життя тут цікавий момент. Чимало дослідників помітили, що ну, Гітлер, начебто, був прихильником технічного прогресу, особливо в військовій, звісно, сфері. Але у своєму маренні про необхідність життєвого простору для німців він жив насправді категоріями доіндустріального суспільства, тобто такого, яке існувало в давнину, там в середньовіччі або в ранні модерні часи. Сучасна Німеччина, вона за площею набагато менша від передвоєнного Третього Райху і від Німецької імперії Гогенцолернів, а населення її при цьому значно більше. Але країна успішно живе і є однією з найрозвиненіших в Європі. І ніякий життєвий простір їй не потрібен. А от на думку Гітлера, одні країни завоювали занадто багато територій і, відповідно, мають. Занадто багато ресурсів, а інші держави цього не зробили, їх душать оці кордони, і вони відчувають перенаселення. Вони не спроможні через це себе прогодувати. Німеччину він, безперечно, відносив до перенаселених країн. Тому писав Гітлер: війни неминучі, але це війни за життя. Така собі форма природного відбору. Вбий слабшого сусіда, щоб забрати його територію, майно і жити краще. Щоб забезпечити своїх нащадків. Націонал-соціалістичний рух завжди визначатиме свою зовнішню політику необхідністю забезпечити простір, потрібний для життя нашого народу. Він не знає онімечення чи тевтонізації, а виключно експансію своєї нації. Ви ніколи не побачите в підкорених так званих унімечених чехах чи поляках національно, не кажучи вже про етнічне зміцнення, лише расове ослаблення нашого народу. Іншими словами, вже в 1920-х роках гітлер стверджує необхідність завоювання німцями чужих територій, але, підкреслю, без жодної германізації підкорених народів. Із цього випливає, що ці підкорені народи мають або бути фізично знищені, або депортовані, або примушені до. Роботи на переможцях, тобто зведені до становища підкореного населення підлеглої трудової сили навіть без права розчинитися в панівній нації в німцях. Гітлер писав, що традиційно історично у Німеччини слабкі військово-морські сили і мало колонії. А після Першої світової війни колоній взагалі немає. Тому конкурувати з Великою Британією, володаркою морів Німеччина не здатна. Набагато розумніше не кидати, не кидати її виклик із початково програшних позицій, а спрямувати німецький експансіонізм в континентальному напрямку. Європа, Євразія в цілому. Насамперед, розширювати життєвий простір на схід за рахунок Росії. Він завжди писав Росія, не Совєтський Союз, там у нього тільки Росія. Чому? Тому що там нижча густота населення, ніж в Німеччині, і там уже кілька століть існує традиція успішного життя німецьких колоністів. А для цього Німеччині необхідно мати потужні сухопутні збройні сили, які забезпечать здобуття життєвого простору. Звичайно, що мирним шляхом життєвий простор простір не забезпечується, тому необхідна мілітаризація німецького суспільства для того, аби. Армія була основою наймогутнішою силою, яка зможе загарбати ці території. Ліга націй абсолютно не задовольняє інтереси Німеччини, оскільки там панують переможці Першої світової війни, насамперед Франція і Велика Британія, які навпаки зацікавлені в послаблені Німеччини. Тому писав Гітлер: необхідно знайти союзників, які так само, як і німці, хочуть зламати версальсько вашингтонську систему міжнародних відносин і облаштувати новий світ. Вічним, найнебезпечнішим і головним ворогом своєї країни Гітлер вважав Францію, яка виступала в союзі з Британією. Чому? Франція, мовляв, завжди діяла в антинімецьких коаліціях і за останні 300 років він порахував нападала на німецькі землі 29 разів. При цьому, дивлячись в майбутнє, Гітлер бачив головним, в подальшому конкурентом для Німеччини і в цілому для Європи. Сполучені Штати Америки ще один важливий момент із його ідеології: Гітлеру було огидним, відверто огидним зростання чисельності темношкірого населення у Франції та укладання змішаних шлюбів між чорними та білими. До Європи наближається небезпека неймовірних масштабів. Французи негритизують свою кров, щоб зберегти характер чисельно-великої нації. Тож Франція буде вічним порушником миру в усьому світі так довго, доки одного разу цей народ не навчить вирішальний та головний урок. Крім того, ніхто краще не визначає характер французького марнославства, ніж Шопенгауер у своєму висловлюванні в Африці свої мавпи, в Європі. Свої французи, кого ж Гітлер бачив головними союзниками Німеччини? Насамперед, це Італія. Чому Італія? Мовляв, вона є головним конкурентом Франції в боротьбі за басейн Середземного моря, а тому вже ніколи не зможе виступити разом із Францією. Це уже зближує позицію Італії з Німецькою. Крім того, він вбачав, що Італія точно так само, як і Німеччина, це молода національна держава. Нагадаю, Німеччина об'єдналася в 1871 му Італія в 1860-х, а остаточно в 70-му році, коли було приєднано Папську область. Ну, практично один час. Італія, казав Гітлер, так само, як і Німеччина, страждає від перенаселення, і так само їй потрібен життєвий простір. Причому цей простір це Балкани, це південно-слов'янські території, тодішня Югославія. Отже, напрямок експансії німців та італійців абсолютно різний. Тут у них немає конкуренції. Беніто Муссоліні він називав блискучим державним діячем, який найкраще обстоює національні інтереси своєї батьківщини, а фашистську Італію Гітлер називає третім Римом. Тобто ніякої Московії тут і близько немає. Третій Рим це для нього якраз фашистська Італія. Бо першим він... Вочевидь, вважає стародавній античний Рим Римську імперію. Другим Римом середньовічний період, де Папи Римські мали серйозний політичний вплив. Ну а третім це от часи фашистської диктатури Мусоліні. Включення в німецьку державу 9 мільйонів австрійських німців Гітлер називав своєю головною і першочерговою місією. Саме тому. Він завжди вважав, що збереження існування австро-угорської монархії вкрай небажана річ. Тож, навіть через поразку центральних держав крах Австро-Угорщини він сприймав як позитивну насправді подію. Він завжди дуже критично ставився до союзу Берліна і Відня в Першій світовій війні, вважаючи, що цей союз тільки послаблював Берлін, тільки тягнув його на дно і відповідав інтересам саме Відня, а не Берліна. Адже писав Гітлер, цей союз призвів до конфлікту Німеччини з Італією в Першій світовій, адже італійці мали абсолютно невирішені проблеми саме з Австро-Угорщиною, там була боротьба за території, і через це і німцям довелося воювати проти італійців як союзникам Австро-Угорщини. Ідеал же, зовнішньополітичний, він вбачав в союзі Німеччини з Італією і крім того, з Британією. Цей союз, на його думку, зможе ефективно протистояти Франції, ніяк не заважатиме німецькій експансії на схід проти Совєтського Союзу, а в майбутньому така потужна спілка Німеччина, Італія Британія зможуть нав'язати успішну конкуренцію Сполученим Штатам Америки. Серед другорядних союзників він називає Іспанію, До речі, чому Іспанію? Бо вона теж конкурує із Францією. Але дуже локально на півночі Африки, де тоді ще розташовувалися іспанські колонії, і Угорщину. Бо вона, мовляв, тяжіє до союзу з фашистською Італією і дуже вороже налаштована до новопоставої Югославії. Отже, спершу за Гітлером німці мають розгромити Францію. А після того обов'язково звернути свої погляди на схід. Ну, в історичній перспективі ми знаємо, що так і відбудеться. Франція буде розгромлена в 1940 році, а вже в 41-му Гітлер почне військову кампанію проти Совєтського Союзу. Уже в 1920-х він вважав, що будь-яке порозуміння з більшовиками неможливе, допоки існує їхній політичний режим, адже вони прагнуть світової комуністичної революції і поневолити німців через цю революцію. Перемога більшовизму в Німеччині, вважав Гітлер, призведе до встановлення єврейської диктатури так само, як це існує нині в Росії, писав він. Крім того, вважав він, навіть якщо теоретично допустити можливість існування союзу між Німеччиною і СССР, цей союз аж ніяк не допоможе Німеччині воювати проти європейських країн. До слов'ян він ставився надзвичайно зневажливо. І писав, що вони не здатні до власної державності. Підкреслював, що в Російській імперії панували насправді етнічні німці, а от зараз в Совєтському Союзі панують євреї. Слов'янство взагалі позбавлене будь-яких організаторських здібностей, і отже, державотворчих і державозберігаючих, приберіть зі слов'янства всі елементи, які не є чисто слов'янськими, і воно відразу ризикує розпастися як держава. Ця держава стане джерелом вічних заворушень і вічної небезпеки. Доля гігантських земельних регіонів таким чином стане яка завгодно. Тож, друзі. Коли інколи доводиться почути думку, то для України було би краще, якби в Другій світовій війні переміг не Сталін, а Гітлер, це походить, ну, по-перше, очевидно, від недостатньої обізнаності в гітлерівській теорії, а по-друге, від післязнання сутності сталінського режиму з його голодоморами, репресіями, масовими депортаціями. Гітлер не передбачав можливості державного існування України. Її територію він від самого початку розглядав як зону німецької колонізації, за наявності тут неповноправного місцевого населення. Тому трагедія України в Другій світовій війні полягала в тому, що вона опинилася між двома тоталітарними режимами, які в жодному разі не розглядали її як державу. А її населення і економічні ресурси використовували в своїх інтересах для досягнення своїх імперських цілей, завдавши при цьому українцям колосальних жертв. Як безпосередньо націонал-соціалісти прийшли до влади? Тут, до речі, цікавий нюанс: Гітлер до 1925 року залишався громадянином Австрії, і він отримав. Німецьке громадянство тільки в 1932. -му. Річ в тім, що в 25-му він вийшовши з тюрми Ландсберг, демонстративно відмовився від австрійського громадянства, бо була загроза його депортації в Австрію після цього. А тільки в 32-му зумів стати громадянином Німеччини і відповідно отримав право балотуватися. В президенти, якраз тоді, в 32-му відбувалися президентські вибори, але посів друге місце, програвши Паулю фон Гінденбургу. Після виходу на свободу з ландсбергської в'язниці Гітлер на початку 1925 року зустрівся з прем'єр-міністром Баварії і пообіцяв більше не вести антиурядову програ... пропаганду, будь-яку натомість, навпаки, допомагати німецькій владі боротися із. Радикалами-комуністами. Тож після цих домовленостей влада скасувала заборону на діяльність НСДП. Нацисти заявили, що вони переходять до легальних методів боротьби і будуть тепер намагатися обратися в німецький парламент. При цьому незмінними залишилася їхня програма і, відповідно, лідер Адольф Гітлер, що вирізняло нацистську партію з поміж інших політичних сил Німеччини. які Інколи буквально тонули у внутрішніх чварах. Чисельність нацистів поступово зростає. У 1923 році це було 55 тисяч, в 1929 це, за різними даними, 130 або 178 тисяч осіб. Проводилися регулярні з'їзди НСДП. Почали створюватися молодіжні організації на противагу комуністичним молодіжним організаціям. Але все одно, до кінця 20-х НСДП залишалася ще мало популярною силою. Як аргумент, результати парламентських виборів 1928-го. Партія тоді вперше офіційно брала в них участь, саме як НСДП, і вона набрала тільки 2,6% голосів. Загалом це був аж дев'ятий результат, і всього навсього 12 місць у німецькому парламенті. Імовірно, НСДП так би і залишилася локальною малопопулярною партією, якби не світова економічна криза, що вибухнула восени 1929 року. В Німеччині вона відбилася надзвичайно сильно, насамперед, через те, що вона сплачувала репарації і дуже залежала від іноземних кредитів, які під час кризи просто припинили видавати. В результаті промислове виробництво в країні за три роки. Впало на 40%, а безробітними стали 6 мільйонів німців. Більше людей втратило роботу тільки в США, але там і населення було вдвічі більше, ніж в Німеччині. До речі, зараз в 4 рази більше, ніж в Німеччині, населення штатів. І на тлі цих трагічних насправді подій гітлерівська критика чинного уряду здобувала дедалі більше прихильників. Людей приваблювала соціальна програма НСДП, яка обіцяла повністю ліквідувати безробіття. Більшість німців, відверто кажучи, були готові поступитися демократичними свободами заради того, аби до влади прийшла так звана сильна рука, яка наведе лад в країні. Як тоді сумно жартували, демократія дала нам тільки свободу бути голодними. А крім того, Стабільно популярною темою для німців залишався реваншизм, несправедливі, як вони вважали, результати Першої світової війни, занадто тяжке становище Німеччини і пошук винних за цю поразку в Першій світовій. Хто винні? Нацисти завжди казали: винні марксисти і євреї. Тож результати наступних виборів чітко демонструють, як зростала популярність НСДП. в 1930 році. Вони вже Посідають друге місце на виборах понад 19% голосів і 107 мандатів на противагу 12 двома роками раніше. Але це ще далеко не прихід до влади. Сам цей прихід став результатом дуже тривалої політичної кризи, з якої влада намагалася знайти бодай якийсь вихід. Отже, слідкуємо за порядком подій. Липень 1932 року нові парламентські вибори. НСДП здобуває перше місце з дуже великим відривом. Понад 37% голосів і 230 депутатських мандатів. Головою Рейхстагу обрали Германа Герінга, фактичного заступника Гітлера. Однак, сам Гітлер відмовився увійти до складу коаліційного уряду як міністр. Він хотів бути тільки канцлером. А призначити канцлером його президент Гінденбург відмовився, ну або просто не наважувався. Тож, сформувати уряд за відсутності в ньому представників найбільшої в парламенті нацистської партії так і не вдалося. Уряду немає. В листопаді 1932 року проводяться нові позачергові парламентські вибори. Причому політична боротьба в цей час відбувається в умовах наростання насильства в країні, сутички між нацистськими штурмовиками і комуністичними бойовиками, де лік жертв уже йде на десятки. Цього разу в листопаді 32-го року нацисти отримують гірший результат. Було 37% в липні, в листопаді 33 Було 230 мандатів в, лип в липні. В листопаді 196. Але вони все одно залишаються на першому місці серед усіх інших партій. Друге місце посіли соціал-демократи, а третє комуністи, які мали 17%. Тобто, разом нацисти і німецькі комуністи 33 і 17% отримували більшість в парламенті. Але вони категорично відмовилися вступити в коаліцію один з одним, зрозуміло. Але також категорично відмовилися вступати в коаліцію з іншими політичними силами. Криза політична затягується, вона вже триває багато місяців. І комуністів при владі президент Гінденбург боявся більше, ніж нацистів. Він, як фельдмаршал і аристократ, звичайно ставився до єфрейтора і вискочки Гітлера зверхньо, з пересторогою, але все одно вважав, що він це кращий вибір. Більш патріотичний, більш така ну патріотична німецька сила. Крім того, в ті часи Гітлера в Європі ну, і в Німеччині частково сприймали як таку собі погану копію Муссоліні. А Муссоліні, як ми вже знаємо, протягом 20-х років зумів більш-менш вивести Італію з тривалої кризи політичної та економічної. В умовах цієї затяжної політичної кризи Гінденбург, згідно Конституції Ваймарської республіки, отримав надзвичайні повноваження, зокрема, право призначити канцлера навіть без підтримки більшості в парламенті. І після особистої зустрічі 30 січня 1933 року Гінденбург призначив райсканцлером Гітлера. Цей перший кабінет Гітлера назвали урядом національного порятунку, і він був коаліційний. Причому нацисти отримали в ньому лише три місця. Крім Гітвера, міністром внутрішніх справ став Вільгельм Фрік, а міністром без портфеля Герман Герінг. Інші дев'ять портфелів в уряді отримали безпартійні або представники консервативної національної народної партії. Лише після цього представники великого бізнесу почали активно фінансувати нацистів. Процес трохи почався вже раніше, але саме поява уряду з Гітлером на чолі, і потужний результат на виборах призвів до того, що було створено фонд підтримки передвиборчої кампанії НСДП в 3 мільйони марок. Гітлер домігся нових дострокових перевиборів парламенту, які були призначені на 5 березня, тобто менше ніж за рік уже треті вибори в парламент Німеччини. Але незадовго до того, як ці вибори відбулися, ввечері 27 лютого відбувся підпал Рейхстагу. Винним в підпалі визнали 24-річного нідерландського комуніста Марінуса Вандер -Люббе. Ну, власне, подія відома, але всі її деталі невідомі до сьогодні. Основних версій є дві. Ну, по-перше, версія полягає в тому, що нацисти самі підпалили Рейхстаг, а Маріуса Вандерлюбе просто зробили цапом від І друга версія полягає в тому, причому це зараз більш популярна версія, що Вандерлюбе підпалив Рейхстаг самотужки. Або варіація, нацисти знали про його плани підпалити Рейхстаг, але не заважали і просто скористалися ситуацією. Самого Вандерлюбе заарештували. Відбувся процес в місті Лейпциг, де його засудили до страти і в січні 34-го стратили на гільотині. Підпал Рейхстагу було сприйнято німецькою владою як сигнал до початку комуністичного повстання. Для того щоб його випередити, уже наступного дня, 28 лютого 1933 року Гінденбург підписав указ про захист народу і держави. Відповідно до указу було скасовано свободу слова, преси, зборів, мітингів. Дозволено перевіряти листування і прослуховувати телефонні розмови в країні. Почалися Масові обшуки і арешти за кілька місяців заарештували до 27 тисяч осіб. Для утримання такої величезної кількості ув'язнених почали створювати перші в Німеччині концентраційні табори. Але необхідно зазначити, що більшість в'язнів звільнили досить скоро в діапазоні від кількох тижнів до кількох місяців після перевірки. 5 березня відбулися нові дострокові парламентські вибори, на яких нацистська партія знову здобула перше місце, але вже з великим результатом 44%. Результат великий, але все одно він ще не дозволяє самостійно створити уряд. Як і раніше, Соціал-демократична партія друге місце, комуністи третє місце, але одразу після виборів компартію заборонили. А їхні депутатські мандати анулювали. Загалом 81 депутатський мандат від комуністів. Ось тепер уже після цього анулювання нацистська партія отримала більшість парламентів. Оскільки без 81 депутата нацисти своєю чисельністю депутатських мандатів створювали хоч, хоча б невеличку, але монобільшість. 24 березня 1933 року новий склад парламенту ухвалює закон про подолання тяжкого становища народу і держави. Цей закон давав уряду право в обхід парламенту ухвалювати закони навіть такі, які не відповідали Конституції Ваймарської республіки. В такий спосіб виконавча влада отримала повноваження законодавчої. А парламент фактично перетворювався на ну, декоративний орган, що імітував народовладдя. Крім того, уряд отримав повну свободу в підписанні будь-яких міжнародних угод. Такі надзвичайні повноваження йому дали на термін 4 роки, але потім їх продовжували до самого падіння нацистського режиму в 45-му. Нарешті, 14 липня 1933 року. Ухвалюється закон проти утворення нових партій. Назва була такою, але насправді закон містив проголошення нацистської партії єдиною законною в державі. Всі ліві партії просто заборонили, а правим політичним партіям, не нацистським, запропонували або приєднатись до складу НСДП, або самоліквідуватися. Тепер, після 14 липня, офіційної опозиції в Німеччині просто не існувало. Вона могла бути лише нелегальною. Однак тепер для Гітлера дуже несподівана загроза виникла в середовищі його однопартійців. Почався конфлікт із штурмовиками, якими керував Ернст Рьом. Він претендував на посаду військового міністра. І його штурмовики становили тепер, по суті, конкуренцію армії і поліції, які перебували під контролем Гітлера. Штурмовики озброювалися холодною вогнепальною зброєю. У деяких на озброєнні були навіть кулемети. Тобто, це було щось на кшталт ополчення. Отже, ситуація була така. Штурмовики, які спочатку створювалися для Захисту нацистської партії для того, щоб досягати своїх політичних завдань, в тому числі шляхом грубої сили, це таке собі величезне ополчення держава в державі. Керує ними Рьом, і цей Рьом хоче, щоб штурмовиків оголосили частиною Збройних сил Німеччини, а сам очолити ці збройні сили. Гітлер розуміє, що якщо він піде на такий крок, Рьом отримає в свої руки величезний. Силовий апарат і зможе потім Гітлера просто-напросто усунути. Тому він вирішує діяти на випередження, а крім того, звинуватити Рьома в тому, що той -то готує переворот державі. 30 червня і 1 липня 1934 року Гітлер і його прибічники організували знамениту «Ніч Довгих ножів. Виконавцями була армія. Райксвер і охоронні загони СС. Вони були створені саме спочатку як охоронці Гітлера в партії, тобто найвідданіші саме йому Фюреру, конкуренти штурмовиків Ернста Рьома. Під час цієї ночі довгих ножів було вбито. За офіційними даними трохи більше 80, але реально, як стверджують сучасні дослідники, 150-200 керівних діячів штурмовиків, в тому числі самого Ернста Ернстеріона. Але під шумок жертвами стали і не тільки діячі штурмовиків, але і політики Ваймарської республіки, які взагалі ну, не мали до цього ніякого стосунку, але виступали з критикою Гітлера. Інколи в чомусь насолили йому в минулому. Наприклад, Грегор Штрасер. Грегор Штрасер теж раніше входив до нацистської партії, але шляхи його з Гітлером потім розминулися. Для народу те, що відбулося ніч довгих ножів, пояснили як запобіжний захід від неминучого путчу штурмовиків. Ну, а результатом стало надзвичайне посилення влади Гітлера. Послаблення СА штурмових загонів в їхню роль звели до в основному агітаційно-пропагандистських функцій, і, навпаки, посилення ролі СС охоронних загонів нацистської партії і ГЕСТАПО таємної державної поліції. Гехайме, штат, поліцай. Дуже скоро після цього відбулася подія, що завершила формування нацистської диктатури. Вранці 2 серпня 1934 року помер Пауль фон Гінденбург. Він уже мав 86 років. Це фото з його похорону. Одразу після його смерті пост президента Німеччини ліквідували, а Гітлер взяв на себе повноваження Фюрера і райхсканцлера, тобто голови держави і голови уряду. А крім того, посаду повноваження головнокомандувача Збройних сил. Ці повноваження раніше мав президент. Для того, аби узаконити таке рішення, провели референдум 19 серпня 1934 року. На ньому майже 90% учасників референдуму підтримали таке нововведення. До речі, це був уже другий нацистський референдум, бо перший провели в листопаді 1933 року, і тоді 95% висловилися за вихід Німеччини зі складу Ліги націй. Про цю політичну практику, до якої нацисти декілька разів вдавалися під час свого правління, ми розповідали в випуску псевдореферендуму, де порівнювали дії Гітлера з діями Путіна на тимчасово окупованих територіях. Ось так у серпні 1934 року було остаточно встановлено нацистську диктатуру в Німеччині, але варто зауважити, попри ідеологічну близькість гітлерівського нацизму з італійським фашизмом, між ними існували дуже серйозні відмінності. Німецький історик і журналіст Себастіан Гафнер підкреслював. В шерензі диктаторів ХХ століття Гітлер стоїть десь між Мусоліні та Сталіним, при уважнішому розгляді ближче до Сталіна, ніж до Мусоліні. Немає нічого помилковішого, ніж називати Гітлера фашистом. Фашизм це панування вищих класів суспільства, що спирається на штучно створений масовий ентузіазм. Гітлер був популістом, який у своїй владі спирався на маси, а не на еліти. В певному сенсі він був народним трибуном який добувся до абсолютної влади, його найважливішим засобом влади була демагогія. А інструментом влади стала не диференційована ієрархія, а хаотичний клубок некоординованих масових організацій, які трималися купи лише завдяки його особі, на чолі. Всі ці рухи були радше лівого, ніж правого спрямування. Отже, влітку 1934 року Гітлер досяг повноти влади і вершини своїх внутрішньополітичних успіхів. Настав час для нього масштабно перетворювати країну на нацистський манер відповідно до своєї програми. І звісно ж, перейти до зрушень у зовнішній політиці, насамперед до руйнування версальської системи міжнародних відносин. Ця політика всього за якихось 5 років. Призведе до початку найкривавішого в історії конфлікту Другої світової війни. Шановні друзі. Хочу нагадати, що ми в співпраці з волонтерською організацією Група 35 запускаємо великий і дуже важливий збір на штурмові дрони для 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка зараз. Веде бойові дії проти російських окупантів на Донбасі. Ця зброя допоможе гасити ворожі штурми і створити можливості точкової масованої атаки для прориву російських позицій. Загальна сума зборів 14 тисяч доларів. На цю суму буде придбано дві наземні станції управління, два дрони для скидання і чотири дрони камікадзе. Будь ласка, дорогі друзі, просимо вас, долучайтеся, кожна гривня важлива, кожна ваша гривня наблизить нашу перемогу над ворогом. Шановні глядачі, на жаль, у нас сьогодні ліг інтернет, і тому відповідей на запитання з чату сьогодні не буде. Щиро вдячний вам за увагу. Не забудьте підписатися на історію без міфів, обов'язково натиснути дзвіночок, поставити вподобайку цьому випуску і написати. Коментар. Щиро вдячний за увагу. До наступної зустрічі. Слава Україні!